Доброго дня, друзі! Зустрічається молода перспектива та досвід, який згасає в фізичному сенсі. Але все ж таки матч повинен бути цікавим для нас. Зустрічається Академ та Security. Так, Академ більш доросла команда. Але все одно подивимось, як пройде сьогоднішній матч. За Академ сьогодні зіграє 17 номер Забощук Юрій, 13 номер Савчук Олександр. 11 номер Здержко Борис, без номера Танчик Олександр, вірніше нульовий, 7 номер Мельник Павло, 8 номер Ілецький Володимир, 15 номер Войтенко Роман, який момент одразу був, Конда Ярослав на воротах, Конда Сергій під 22 номером та 99 номер Дорошенко Вадим. За секьюріті сьогодні такий голкіпер сьогодні. Перший номер Каліушко Владислав. Саме такий спринт він і зробив. Під 71 номером Кебал Євген. 9 номер Будніков Богдан. 11 номер Плужник Матвій. 30 номер Цілик Микита. 22 номер Семененко Кирило. 6 номер Година Олексій. 17 номер Кот Михайло. Бородіков Ігор без номера. Туріця Максим теж без номера. Виноградов Олександр під 7 номером. Та 19 номер це Кузьменко Григорій. Є Матвій, не перекривав цей постріл Конта Сергій, ну, Мельник, Держко на Мельника, знову Мельник, поштовх у спину випередив насправді ту Борис. І трошки стовхнув 17 номер Кот Михайло. Це він. А мені здається, щось там помилилося в заявці. Цілик. Поряд проти Войтенко. Плужника, Матвій. Плужник. Не встигає за такою передачею Семененка. Семененко Кирил. Знаєте, друзі, насправді то весело і вірно так. Зараз Академ. Пояснити, в чому полягає принцип цієї тактики. На своїй половині зустрічають Академ і грають від контролю м'яча таким чином, щоб менше пресингу постійного було від секьюріті. І це вірна тактика. Віддати в бік Войтенка. Не здивувати Академ поки що. Здається. Так швидко рухається секьюріті, але потроху гру в свій бік. Мені так здається, Академ переломив. Плужник відіграв на Цілика. Не ідеально. Семененко Кирило відігрує тут. Велик.
Кравчук Олександр. Спроба від Ярослава Конда. Година. Будников. Майлік. Терко. Майденко намагався зробити скидку. Онда. Майлік. Від десятки проставили його номер. Це чи Городніков, чи Туріця, я не пам'ятаю. Насправді, не Виноградов Олександр відігравав на Будникова. Непогана передача. Розумію, тренер, що це важливий момент, який не реалізував. Конда зіграв на Мельника. Вийти з-під пресинга і супермоменти реалізовує Будніков. На два моменти більше для завершення, ніж у Академа Security було. У нас виходить танчик Олександр, підтримку освіжає склад. Максимальний збір. Майже це уся заявка Академа, там ще трьох гравців не вистачає. Я до того, що в принципі їх було небагато на турнір. Там, якщо навіть резерви дивитися, тобто там є люди, звісно, ще, але ті, хто стабільно їздять, сьогодні всі зібралися. Всі. Хваляється Вілецький Володимир. Година. Загарок. Мельник. Thank you.
Білецький. Бонда щось до нього таке, знаєте, емоційне каже. Не знаю, не крию зараз 22-го номера. Там була можливість віддавати ідеальну передачу. Цілик. Той пропускав, не зрозуміло. Ось цей хліб, який вміє досягати Сергій Бонда корпусом, закрив можливість відбирати м'яч і віддав передачу. Білецький хотів як краще зробити ще красивіше, але краси тут і так вистачало, треба завершувати такі моменти. Моя така думка. Семененко Кирило отримує джон. Войтенко. Є Войтенко. Але сейв від голкіпера в нас зараз.
Царчук, Войтенко. Чили підібрав м'яч, але і втратив його одразу після того, як вибив. Треба емоційно перепочити двом командам, насправді, то обом гравцям, я хотів сказати, але я думаю, що обидві команди насправді то піддалися емоціям. І ці емоції зазвичай ламають гру. А це насамперед, мені здається, для більш досвідченої команди на руку. Стоп, мабуть, підвернув, насправді. Що Євгену було б важко, мені здається, робити сейв. Вдається Сергію забити, але забиває він з другої. Це, можливо, без асісту вже, як то кажуть, рахується. Але це перший забитий м'яч. Дерчко. Вонда.
Дійсно, нас Держко Бориса грає. Тайм закінчено. Невеличка перерва і ми продовжуємо далі. Рішення було бити звідти. Але вже як є. Сергій робить ту працю, яку дуже потрібно в футзалі робити. Він грає стовпа і він робить цю скидку для Бориса. Ідеальний асіст для другого м'яча. Сужа, сужа!
б'є прямо в гравця. Семененко, Кирило. Кот відіграв на Семененко. Що завдяки цьому просто втратили фактично контроль, аут свій. І вже десь емоційно вдається Академо переломити хід гри. Питання лише тільки фізичне. Чи вдасться продовжувати в тому ж випадку? Калюшко розпочинає другий тайм знову. По половині тайму грає. Кибали Калюшко. Войтенко. Вода. Грає на Мельника. Ідеальна передача віддає Мельник. Це було дуже красиво, друзі. Де ж був м'яч, Калюшко Владислав? І ці емоції саме тому і такі були. Цілик. Приборкати неможливо було, скидку зробити фактично теж важко. Вонда. Будніков на годину скидку робив. Хід, в темпі ця атака була. Будніков. Танчик. Грає на Конда. Ярослав. Сергій Конда не обробив цей м'яч. Але зміг зберегти його.
якраз security, тому треба відходити одразу далеко. Так і будується хитрощі з затягуванням. Час. Симос, його кота, здалося, що це не був. Але мені здається, зачепив він ногу. Гравець Кадемо. Лудник.
Ярослав зміг зорієнтуватися, голкіпер. Зміг. Ну просто повинні таке забивати, секьюріті. Філік, що виробляє? Молодий гравець. Бігає з м'ячем, наче нікого нема поруч. Розумієте, про що я? Легкий. Від його дій дуже багато залежить. Де ж пасічник сьогодні? Він дуже потрібен. Я прийняв участь. Сергій викладаючи в моменті, але мінус один гравець у захисті зараз. Обіграти Семененка. Цілик. Танчик. Довго водив м'яч Танчик емоційно. Мені здається, піддався. Нервам. І, друзі, це тайм-аут. 4 хвилини до кінця гри. Чудової гри.
Олександр. Коли правильно стануть. Дивіться, друзі, Академ вірно тільки що перебрав гравців. Лінія змінюється. Поки що немає проблем в обороні, насправді, то Академ. А ось як находить Пузник Матвій передачу. Вінорадов. Один дотик було б краще, мені так здається. Звісно, зверху, на комфортному стільці. Година. Кутовий. Войтенко. Б'є цілик і забиває важливіший м'яч. Дуже важливий м'яч, навіть ця стійка, ну, він так, знаєте, похитнувся, наче, блін, невже я не забив? Держко, Бонда. Олександру Виноградову. Конда Сергій захищав тільки що ворота брата і команди своєї. Грудьми сильний постріл відбив. Година. Цілик. Затримку часу. Неприємний момент. Скільки залишається часу? Ігор, скільки часу? 27 секунд. Так, є, звісно. Не підходьте, тиша, коли дивляться, не підходимо, будь ласка. Хай дивляться момент. Макс, вводь на YouTube. Трансляцію.
згадував. Ну, запрацювало світло. Зараз світло запрацювало. А до цього 3 матчі без світла. Я не знаю, наскільки там якісно. Я зараз подивлюсь тут. У мене тут відкрито. Якщо хочете, тут до монітора можете підбігти. У мене великий монітор. У мене монітор відкритий, можете подивитися. Саш, Макс, підніміться, нічого страшного, важливий матч. Підніміться, я відкрив вже момент. Не можу знайти людину. Ось момент. На майбутнє, ходьте, я одразу цей момент. Ні, послухайте, а там вже. Я просто щоб ви були впевнені. Це ж варто, це нормально. Ярослав кидав м'яч Каліушку з цілею, щоб швидше ввели, а голкіпер Ярослав просто зробив імітацію, будто в нього кинув. Ну і тому у нас червона. Тобто друга жовта. За затримку часу. Тактичну затримку і імітацію, що це, ну, симуляція. Коротко. Двадцять 7 секунд. І Мельник не вперше стає на ворота насправді. І вміє він стояти на воротах. Це матч продовжується. Червоною карткою колективу «Академ». А сьогодні трошки не вистачало security деяких гравців.